святкуємо невимовну радість. Ось Бог промовив до нас через свого Сина. Приходимо, щоб слухати Його голос, щоб прийняти Його додому свого серця, бо ця дитина – це предвічне Слово, наш Бог і володар всього світу. Тому нехай святкова радість приповнює наші серця. Нехай ця жертва буде знаком того, що Він приходить до своїх, а свої приймають Його як Бога, Спасителя і Царя. Сповідаюся Господу Богу всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмирно совершив я думкою, словом, ушиком і непастю. Моя провина, дуже велика провина. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину. Слухай, варта твоя підняла голос, усі радісно гукають, побачить власними очима. Будучи сяйвом слави та відбиттям Його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши очищення гріхів, сів праворуч величності на висотах. Алілуя! Алілуя! Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Вифлеємська стайня, у ній ясла, біля яких Йозеф і Марія, яка народила сина. Це незвичайне видовище. Немовла, загорнуте пеленки і покладене в ясла. Цей образ кожний з нас від дитинства носить в серці, відновлюючи його в часі свят Різдва, а особливо в часі святкової меси, коли стаємо на прозі шопки, вдивляємося в ясла і радіємо, бо земля побачила свого Спасителя. Наші дороги сходяться сьогодні в місці, де сталося чудо, де Слово стало тілом. Колись таким місцем був Вифлеєм, а тепер для нас, які проживаємо в Україні, таким місцем є кожна католицька святиня, де ми повторюємо правду, яку ангел звістив пастухам, які пильнували своє стадо, що слава Божа об'явилася людям доброї волі.
Спаситель наш. Також мені духовно ми всі є мали, але сила Господня є присутня в нас. Тому радіємо. Христос народився. Господь з вами. І з духом Твоїм. Безмірно добрий Бог втіленням свого Сина розсіяти в рявом світу і його розвом наповнив світлом цей пресвятий день. Нехай він іде віддаліть нас, від вас, тим ряву гріхів і освітить ваше серце світлом благодати. Амінь. Бог, який послав ангели, щоб вони звістили пастирям благу вість, нехай наповнить ваші душі своєю радістю і вчинить вас проголошувачами Євангелія. Амінь. Бог, який втіленням свого Сина з'єднав небо і землею, нехай уділить вам дарів миру та своєї любові, щоб ви стали учасниками спільноти святих у небесах. Амінь. Благословення всемогутного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться не завжди. Амінь. Ідіть і звіщайте Євангеліє Господнє. Богу подяка.